Today, brothers and sisters, I wanted to read from 24th chapter of Matthew. Я якось, знаєте, роздумуючи над тим, що стане іншим наступним предметом проповіді для мене, я відчув у своєму дусі, що треба провести час в 24-му розділі Матвія. And in preparation, I felt that I for the sermon, I felt that I needed to spend time in Matthew 24. Тому перш чим я буду що казати, я просто прочитаю перших 14 віршів для тих, хто більше розуміє по-англійськи, будь ласка, слідкуйте. Ми будемо повертатися знову до тексту. Pastor is going to read, and then those who understand in English just follow along on the screen. Тому що ми будемо повертатися до тексту, і ми збережемо час, якщо не будемо читати двомовно. We're going to return to the text, and it's going to save time if we just have it like this. І вийшов Ісус від храму і пішов. І підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: «Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли до його учні, його самотньо, і спитали: «Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Ісус же промовив відповідь їм: «Стережіться, що вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я Моє, кажучи: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення Моє. І багато хто в час той спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідуване буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець». Знаєте, це сталося якось саме по собі. You know, this happened in itself, by itself. Знаєте, учні якось відчували побудження. And the apostles, they felt Мали натхнення таке, вони хотіли, щоб Ісус подивився на храм. Учні хотіли, щоб Ісус подивився ще один раз на храм. The disciples wanted for Jesus to look at the grave. Ми не знаємо чому, так, не таке бажання було. We don't know why they had this desire. Але вони хотіли не те, щоб Ісус не бачив храму до того. And it's not that Jesus didn't see a grave to this point. Але вони хотіли, щоб він ще один раз подивився на храм. But they wanted him one more time to go look at this grave. Вони хотіли, як перший вірш каже, показати йому храм. They wanted to show him this grave. І насправді храм був величний. And this grave was... Храм був величний, просто не можна це навіть не вистачає сказати цього. A temple. Був дуже прекрасним. It was very beautiful. Знаєте, він величний був в тому розумінні, що Іосиф Флавій каже, історик юдейський, каже, що він був збудований з величезного каміння. And it's written that it was built out of great rocks. І кажуть, що розмір каміння був 50 фіт в довжину, 24 в висоту, 24 в ширину і 18 інчів глибиною. Такі каміння великі були. So they said that it was 500 feet in length, 24 feet in width. Не 50. 50 feet in length, 24 feet in width, and 18 inches. Глибиною. Тобто це було величезне каміння, ви можете собі уявити. So it was just very big rocks, as you can imagine. І ми могли б сказати, що храм насправді був великим чудом якимось того, як можна таке було збудувати. We could say the temple was a great miracle.
Той самий історик Йосиф Флавій каже, що коли цар Ірод відбудовував храм, перебудовував храм, And a historian said that when King Herod was rebuilding the temple, він вжив дуже яскраве і біле каміння на стіни. he used very white and beautiful rocks. І, знаєте, на відстані, якщо хтось приближався здалеку, And from afar, if somebody was looking at it, вони дивились, їм здавалося, що наче сніг, він настільки сверкав та будова, наче сніг падав там. they would look and it would seem as though there's snow falling over there. І криша була покрита чистим золотом. And the roof was covered in just gold. І те золото просто, знаєте, блистіло дуже сильно на сонці, оскільки сонця там багато. And the gold would just shine in the light, and as we know, there's a lot of light over there. І може учні під таким впливом того всього, що вони побачили, кажуть, Ісусу, подивися на цей храм, хотіли показати йому цей храм. And maybe the disciples in awe, they would say, Jesus, just look at this temple. До речі, кажуть, що коли Ірод на кінець відбудував цього храма, то він мав десь 500 фіт, або не фіт, а ярдів, так? 500 ярдів на 400, так, отакі розміри. 500 метрів, можна сказати, на 400. Отака величезна була територію займала. And after King Herod had rebuilt it, they said it was 500 yards by 400 yards, or 500 meters by 400 meters, this big temple. Але знаєте, Ісус дає відповідь, і цікаво, що Ісус трошки в інакшому напрямку справляє увагу свою. And Jesus gives his response to this, and his response is a little bit different. Другий вірш каже, що він же промовив, Ісус промовив відповідь, чи бачите ви все оце? Do you not see all these things? Бачите, дуже цікаво, що учні говорять безпосередньо за будинок, And the disciples told him to look at this building, а Ісус каже, чи бачите ви усі ці речі, оце. and Jesus says, do you see all these things? Бачите, Ісуса відповідь трошки ширша, чим учні запитують, так? And Jesus' response is a little bit more dense than the disciples had asked. І тут Ісус прорікає, Ісус говорить пророцтва. And Jesus is speaking prophecy. Чи бачите це оце? І далі продовжує. По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Jesus says, assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down. І третій вірш каже, коли вони були на однині, And the third verse says, when they were on the Mount Olives, коли вони, нікого не було самотньо, нікого не було з ними, when it was private and there was no one with them, приходять учні і кажуть, скажи нам. they come to him and they say, tell us. Знаєте, вони подумали, це час, нам треба знати більше. And they thought, this is the time, we need to know more. Кажуть, скажи нам, коли це станеться. Далі вони задають два питання. It says, tell us when this is going to happen. Знаєте, я хотів так назвати свою проповідь, свої роздуми, два питання до Ісуса. And I wanted to name this sermon two questions for Jesus. Вони задали питання, і я хотів би, щоб ми зараз прочитали, подивилися на запитання і далі пороздумали над відповіддю, що Господь приводить. And they asked two questions, and I want us to look through these two questions and Jesus' response to these two І так, questions. перше питання. Скажи нам, коли це станеться? They say, tell us when will these things be? Це перше питання. First question. І друге питання. Яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? What will be the sign of your coming at the end of the age? Знаєте, перше питання ми могли би віднести до храму. And they were trying to go to the... Перше питання ми могли би віднести до храму. Воно про храм. Oh, the first question is, we could assign it like as if they were talking about the temple. Тому що Христос сказав, що не станеться камінь на камінь. Він говорив про храм. Because Jesus said, a rock will not stay on another, that won't be thrown down. And he's talking about the temple. Але, знаєте, для юдея, якими були учні Ісуса Христа, And for the Jews who were the disciples of Jesus Christ, чути, що не буде більше храму, це для них означало, що це вже кінець всьому. for them to hear that there's not going to be a temple, that basically means it's the end of the world. Тому породжується друге запитання в них, і яка ознака приходу Ісуса? And the next question is, what will be the sign of your coming at the end of the age? Тому ще раз, два питання. And again, two questions. Коли це станеться? When will this happen? Коли станеться, що храму більше не буде, буде він зруйнований? І друге питання, яка ознака приходу Ісуса в кінці віку?
when will it happen that the temple is gone and destroyed? And the next question, what will be the sign of your coming and the end of the age? Знаєте, на перше питання я не хотів би зосереджувати багато часу. And I didn't want to spend a lot of time on that first question. Тільки приведу нам, нагадаю, що абсолютно все збулося, що Христос предсказує у Матвія 24 розділі. And I just wanted to remind us that everything happens that Jesus says in І the Gospel про of це Matthew. нагадується багато в зібранні церкви. And this is reminded in a lot of gatherings and services. Знаєте, був час, коли генерал римської армії оточив зі всіх сторін Єрусалим. And there was a time when the general of Rome surrounded Israel on all sides. Тит його звали. Titus? Тайдес. Titus. Він name. оточив, і знаєте, та війна, облога, це називається облога, бісіч по-англійськи, напевно, та облога була настільки жорстокою. And that war was very gruesome. І юдеї, знаєте, історія каже, що намагалися, і вони робили насправді чудеса війни, або чудеса того, як можна вести війну. And they did a miracle in how to lead a war. Знаєте, юдеї насправді, і сьогодні ви можете бачити, що вони одні з найкращих воїнів. And you can even see now that the Jews are some of the best warriors. Знаєте, римляни просто несли поразку за поразку, їх терпіли там біля Єрусалиму. And the Romans kept coming and coming, but they still endured there. in Знаєте, що Jerusalem. ставалося серед ночі з міста Єрусалиму невеличкими групами юдеї робили наскоки і вони задавали багато неприємностей для римлян. And because at night the Israelites would come out and they would come out and fight, and it would be very difficult for the Romans. Але і був момент, що здавалося, що взагалі неможливо навіть взяти те місто. And there was a time where it seems it wouldn't even be possible to get this town. Але час this брав city. своє, їжі ставало все менше і менше в місті. And the food was becoming less and less in the Води city. ставало менше і менше. Water was becoming less and less in the І city. люди просто помирали. And people were just dying. Для того, щоб місто якимось чином спасти від інфекції масової, тіла померлих викидали просто за межі міста з стіни донизу. And in order to keep the inside of the city clean, they would take the people that were dead and they would just throw them outside the city walls. Знаєте, одного разу кажуть, що сам цей генерал Тит обходив війська свої, і він побачив ці тіла, котрі розлажувались, котрі просто були покинуті там. And they said, and it's told that General Titus, who was of the Roman army, he would walk and he would see just these dead bodies laid out. Каже історія, що він просто закрив свого носа, відвернув свої очі і пішов далі, якомога далі від того міста. And it says that he closed his nose, turned around and walked as far as he could from this place. Але тим не менше прийшов час, коли міста оборона була перервана, перша стіна, друга стіна, і в кінці кінців місто було захвачене. And then came the time where the city was taking the first wall and then the second wall, and then they took the city. Всі, хто уцілів, юдеї, вони всі збіглися до храму, бо храм мав стіни, котрі могли витримати нагрузку. And those who were still alive, they ran to the temple because the temple was greatly fortified and great walls there. І знаєте, хоч ти сам хотів зберегти, він казав їм, що збережіть храм. Він вважав, що храм – це є чудо. And even Titus, the general, said, keep this temple safe. Do not tear it down. Вони хотіли зруйнувати місто, але він хотів зберегти храм. They wanted to tear down the city, but to keep the temple. І історія пише, що один з воїнів римських по неосторожності просто щось там підпалював і запалив, і храм почав просто горіти. And the story is told that one Roman empire accidentally lit something up and it went up in flames. Все було знищено. Everything was destroyed. Золото, котре плавилось, воно пішло між каміння. The gold that was there, it went in between the rocks. І через те, якби виконуючи те, що прорік Господь Ісус Христос, через те, якби виконує пророцтво Ісуса Христа. And through this was the prophecy that Jesus had spoke before. Ті воїни забирали те каміння, розбирали, щоб дістати те золото, бо то був інтерес, і таким чином вони виконали пророцтво Ісуса. The soldiers would take the rocks and they would take them apart because they wanted to get to the gold because that was what they were searching for. Тому деталі пророцтва, що сказав Христос, абсолютно всі виконалися, що стосується першого запитання.
And so all the prophecies that Jesus has given, they had come to pass, and that's what happened with this first question. І через те люди, котрі читають Біблію, вони з увагою читають, знову звертаються до цього місця, розуміючи, що це важливо. And with this, people come back over and over again to this place, knowing that it is very important. Люди розуміють, що те, що сказав Христос, воно обов'язково сповниться, тому що перша відповідь була абсолютно детальною, і вона виконалася. Because people know that what Jesus had prophesied, it was very important, it is going to happen, and it is the important question here. І далі в нас тут ознаки, в нас такий підзаголовок, ознаки кінця світу, так говорить переклад Огієнка, хтось додав ці підзаголовки. And the next question, what will be the sign of your coming and the end of the age? І знаєте, питання друге, воно завжди цікавило людей. And this, the second question is always very interesting to people. В той час, коли світ насміхається, як сьогодні було вже сказано, цього питання приходу Христа, And in a time that the world is laughing at the coming of Christ, as it was said earlier, християни знову і знову разом з учнями задають Христові, коли це станеться. and the disciples over and over again, they kept coming to him and saying, when will this happen? І друга частина питання, які ознаки, як ми можемо знати, що це вже дуже близько? And the next part of the question, what will be the signs of the coming and the end of the age? І знаєте, були намагання проникнути у це запитання. And they were very interested in getting this answer. Історія каже, що в 1848 році тут в Америці, And history says in the 1800s, 1864, 48, це був час, коли чоловік по імені Вільям Міллер, так його звали, there was a man, William Miller, він предсказав, що Христос має прийти в певний день. and he said that the Christ is going to come on a specific day. І послухайте далі, сотні тисяч людей були переконані, що Христос прийде в той день. 100,000 people were believing that Jesus is coming on that day. Сотні тисяч щирих християн надіялись, повірили, він переконав, що Христос приходить. 100,000 Christians, believers, believed that he was coming on this day that he predicted. І ми розуміємо сьогодні, що нічого того не сталося. And we understand today that nothing happened. Багато з них, тих людей, відійшло від Бога. A lot of those people went away from God. Це породило багато інших культів, так званих, This gave birth to many different cults котрі і сьогодні прогресують в наш час, брати і сестри. that are still progressing in our time today. І це не закінчилось на тому. Люди продовжують знову і знову дивитися у 24-й розділ Матвія. And it didn't end on this. People kept on going back to the 24th chapter of Matthew. І задають питання, коли це станеться, які ознаки приходу. They give the question, when will this happen and what are the signs? І люди перечитують знову і знову, що написано там. People continue to read over and over again what is written there. Далі, брати і сестри, я хотів би кілька хвилин сказати, провести тому, щоб дати відповідь на запитання, що нам необхідно знати відносно цього. And I wanted to give an answer to the question, what is important for us to know about this? Коли ми читаємо 24-й розділ, що нам необхідно знати, брати і сестри, і розуміти? When we read this 24th chapter, what is important for us to know here? Мені цікаво, що 4-й вірш, коли вже на горі Оливній, Христос дає першим, що скаже, Він дає їм попередження. What's interesting to me, when they are on the Mount of Olives, what Jesus says to them is a Warning, так, Warning, yes, застереження warning. їм. Ісус промовив до них відповідь, стережіться, щоб вас хто не звів. Just take heed that no one deceives you. Відповідь починається з попередження, стережіться, щоб вас хто не звів. And the response starts with a warning and it says, take heed that no one will deceive you. Чому? Why? Чому ви думаєте, аби Христові не почати було розказати з іншого вірша, що будуть війни, воєнні чутки, але починається, щоб стережіться, щоб вас хто не звів. Why do you think that the way Jesus started this response this way instead of just saying there will be wars, nation will rise up against Коли ми nation? даємо відповідь важливу, ми починаємо з того, що найважливіше, правда, брати і сестри? And when we give an important response, we start with the most important part of the response. Стережіться, щоб вас хто не звів. Take heed that no one deceives you. І далі він говорить про так звані ознаки. And further he goes on to these so-called signs.
Знаєте, ознаки. Знову ж таки, я хотів би, щоб ми подивилися, як Христос відповідає на це запитання. And again, I wanted to look at how Christ responds to this question. Це як Христос відповідає, Він відповідає так, щоб ця відповідь була напіввідкритою. It's almost as if that when he gives his response, it would be half open. Він Half наче understood. дає подробну інструкцію, і в той самий час ніхто в конкретності не знає відповіді. He gives an understanding response, and then still no one understands the response. Дивіться, що він каже, будуть війни, буде голод і буде мор. And he says there will be war, there will be hunger, І pestilence. pestilence. Знаєте, що цікаво, що скільки цей світ існує, ці речі завжди були. And even as the time has gone on, all these things have already been there. Христос каже, що після того, коли я відійду, і до того часу, коли я знову прийду, оці всі речі будуть And ставатися. Jesus is saying that the time when I leave and by the time I come back, these things will happen. Знаєте, йде війна, і війна несе з собою голод. And you know, war comes and it takes with it hunger. Тому будуть чутки воєнні, буде війна, буде голод. And so there will be rumors and there will be war and then there will be hunger. Буде голод, немає досить їжі, і починається тоді мор, починаються інфекції, починається пандемія, чи епідемія, чи як це називається. And hunger comes and it begins to breed diseases and pestilence. І тому оці всі ознаки, вони якби ознаки, і в той самий час вони не говорять, що це саме і є те, коли Христос приходить. It's like, yes, these are the signs, but these are not exactly the signs that that it is the coming. Кожного разу в історії людства християни, коли бачили, стається щось надзвичайно суворе, страшне, And in human history, when something is happening that is out of the ordinary, something scary, і вони казали, дивіться, це те, що написано в 24 розділі Матвія. they say, look, this is what's written in Matthew chapter Це 24. написано, що війни будуть, буде голод. Це і є те час. Христос приходить. It says there will be war and there will be hunger, and this is that time. Christ is coming. Приходить час і продовжується далі світ існувати. Time passes and the world continues to live. And go. Надходить інша біда, і знову люди кажуть, дивіться, це те, що там написано. Написано, що буде війна, буде голод, буде мор. Це те, що написано. Це мусить бути кінець світу. And then comes another disaster, and then comes war and hunger and pestilence, and they say, look, this is the time. Знаєте, що я хочу, брати і сестри, нам показати? Спосіб, як дає Господь відповідь. And what I wanted to show you is the way that Christ gives his response. Він це говорить, наче у такій метафоричній, переносній, такій символічній формі. He gives his response in a metaphorical form. Він говорить, що це все, наче є мука це так, муки породільні почнуться після того. Окей. Давайте подивимося, як написано у нас по-англійськи. Is it there will beginning of sorrows, Дальше. and they will deliver you up in tribulation and kill you, and there will be hated among the nations for my name's sake. Шостий, дивіться, давайте по віршах ми пройдемося. Шостий вірш каже, почуйте про чутки воєнні, глядіть, не лякайтеся, це належить статися цьому, але це ще не кінець, тобто це ще не є ознака. And it says, you will hear of rumors of wars, and you will see that you are not troubled. All these things might come to pass, but this is not the end yet. Сьомий вірш, повстане народ на народ, голод мор, землетруси настануть місцями. For nation will rise up against nation, kingdom against kingdom, and there will be famines and pestilences, and earthquake will rise. In all І these восьмий various вірш places. каже, це все початок терпінь породільних. All these are the beginning of sorrows. Знаєте, слово породільних у нас українське добавлено, але там ідея ця є. And this word is added in Ukrainian, but the idea Ідея is в there. тому, що так само, як муки для тої, котра народжує, приходять, And it's like the sorrows of when a birth is coming. жінка починається з меншого, і вона починає більше і більше відчувати оцих мук, і що виражається в терпінні, в sorrow, як сказано по-англійськи.
the mother, when she is just giving birth, the sorrow becomes greater and greater as they are giving birth. Тому, коли Господь говорить про ознаки приходу свого, And so when Jesus is talking about the signs of his coming, він каже, що ці всі речі, котрі завжди були, печаль, сором чи муки, вони ж завжди є в житті. and he is saying these things that are always there, the pain and sorrow that are always there, Але вони будуть збільшуватися. but they are going to become greater. Так само, як оця жінка, що народжує, вона починається з меншої, стає більше і більше, і вони будуть збільшуватися. Just like when a woman is giving birth, it becomes greater and greater as they give birth. І це в свою чергу буде вказ на те, що Христос приходить дуже скоро. And this in its time will give a sign that the Lord Jesus Christ is coming. Тому ще один раз, що ніхто з нас не може сказати, коли, в який день прийде Христос. And so one more time, not one of us can say when the Lord is coming. І війни, голод і мор, вони можуть служити нам, вказувати туди, але це не означає, що це саме час, коли приходить Христос. And so wars, famines, and pestilences, they can give us a sign that they are coming, but we do not know that it is coming. Але умноження цього всього, definitely, безперечно, вказує про те, що Христос приходить скоро. But the increase of this is definitely a sign that the Lord is coming. Тому Христос дає якби напіввідкриту відповідь, щоб люди могли розуміти, але день цей захований від кожного з нас. And so Jesus gives a half-open response that you can understand, but also not understand when he is coming. Що нам ще необхідно знати, брати і сестри? What else do we need to know? Перше, сказано так само далі в 9 вірші, що будуть великі переслідування. And what it says, there will be great Persecutions, так буде? persecution. Тоді сказано в 9 вірші, вас будуть видавати і вбивати, будуть вас і ненавидіти всі народи за моє ім'я. It says, they will deliver you up into tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Бачите, сьогодні теологія деяких так званих вчителів каже, що буде краще, краще і краще, і в кінці кінців церква проголосить владу над всією землею. And some people believe that the theology will become greater and greater, and the church will become the greatest authority over the whole earth. Що каже Христос, що насправді після того, коли не вознесеться, вас будуть ненавидіти і вас будуть вбивати. І це буде якби збільшуватися, як ці муки породільні будуть збільшуватися до того часу, коли Христос прийде. But what does Christ say? He says they will deliver you up into tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake as it comes Тобто closer to the time. ззовні на християн буде оголошено таке, знаєте, війна, фактично війна оголошена була ззовні людей цього світу. And so the people of this world, it will be like a war against the church. Знаєте, сьогодні багато йде полеміки навкруги коронавірус, вакцинації і так далі, і так далі. And there are a lot of things going on in the world, like with the coronavirus and the vaccines. І деякі люди питають, що церква каже, яку церква має відповідь на те, чи вакцинуватися, чи ні. And many people are wondering, what does the church say to go get the vaccine or to not vaccinate? Я далекий від того, щоб зараз на тому проводити час, брати і сестри. I am far from the stance that we need to take time on Що this я хочу subject. сказати, брати і сестри, що церква буде ненавидима. Це слова Христа Ісуса, і це те, що буде підсилюватися, усилюватися до того часу, коли Христос прийде. What I wanted to say is that the church will be hated, and this hatred will grow and grow as the time nears of Christ coming. Який повод для того світ знайде, це вже друге питання. What reason for this the world will find, that is another question. Чи це буде вакцинація і не вакцинація, чи це буде приналежність до чого, чи іншого, це вже питання деталей майбутнього, брати і If сестри. it's maybe the vaccine or not the vaccine or whatever it is, that is a question for the future. Але питання в тому, що світ оголосить війну церкві, і він буде ненавидіти церкву, і це буде підсилитися до часу приходу Христа. But the truth is that the world will declare war against the church and it will grow until Christ's coming. Ще одне, що каже Христос, 11-й вірш. What else Christ says? Насправді, повернемось, 10-й вірш ще 10th подивимось. verse. 10-й вірш. І багато хто в той час спокусяться і видавати один одного будуть ненавидіти. And then many will be afraid and betray one another and will hate one another. Тобто церква насправді буде нести не тільки боротьбу ззовні, але й зсередини. And the church will carry burden not only from the outside, but also from the inside of the church. Кажуть так, що вода вся, коли ззовні, за межами якого весел, тої посудини, вона нічого не може зробити тому, що всередині, так? Вона за межами, outside.
And they say that when water is going around a vessel or a boat, it can't do anything to what is inside. Хвилі можуть бушувати, але якщо ви закриті, вам це не шкодить. Waves can hit and throw you, but if you are inside, then nothing will happen to you. Але в останні ці часи буде те, що зсередини, туди проникне вже зсередини, і сказано, що один одного видавати будуть. But it says in the end times that many will be offended and betray one another and hate one Знаєте, another. той час буде часом перевірки. It will be the time of Знаєте, faith, battle through faith. віра буде тестінг, буде віра перепровірятися кожного з нас. Your faith will be tested in each and every one of us. Знаєте, дехто з нас любить вірити тільки, як кажуть, у добру погоду вірити у Христа Ісуса. Some people like to say that they like to believe in a good weather gospel. Коли все добре. When everything is just good. Коли удобно. When it's comfortable. Коли немає чого другого робити, можна сказати. When there's really nothing else to do. Чи може модно, чи щось інше. When it's even але коли, знаєте, popular. Коли стоїть це питання, щоб платити ціну за те, що ти віриш. When it comes a time to pay a price for what you believe. То деякі написано, що спокусяться. There are people who will go away from this. Вони скажуть, що хіба це не за велика ціна, що я маю платити за цю віру? And they will say, is this not too great a price to pay for this faith? Чи мушу я так все до кінця робити, чи може далі я не йду? Хватить вір, я залишаю цю віру. Do I need to keep going in this struggle? I'm just going to leave it. І сказано, що багато покине. And it says a lot of people will leave the Люди faith. спокусяться. People will turn away from the далі faith. почнеться справжня війна зсередини, 10-й вірш. And it says that they will be offended and betray one another and hate one Справжня another. війна почнеться зсередини, видавати один одного будуть. And the real war will begin from the inside when people are giving each other away. Один одного будуть ненавидіти, брати і сестри. They will hate each other. Знаєте, кажуть, нема нічого гіршого, коли відступник починає вести війну. Backslider. Немає нічого гіршого, коли відступник починає вести війну. And they say there is nothing worse when a backslider begins to lead the war. Знаєте, з історії Радянського Союзу ми знаємо, що люди, котрі мали віруючих батьків і самі були в церкві, а потім вони то все потоптали і стали якимось значними у владі. And there are stories of in the Soviet Union that people would grow up with Christian families with faith, but then when they get to this power, вони просто з великою величезною ненавистю відносились до християн. They with great hatred and distaste for Christians they acted. І тут так сказано, що вони будуть видавати один одного, близькі один одного будуть видавати, тому що вони розчарувалися в вірі, вони покидають, вони стараються за собою багатьох так само знищити. And like it says here, they will be giving each other away, one another, and they will hate each other. Оце, брати і сестри, це те, що вказує на те, яким буде час і як Христос Ісус має приходити в цей світ. And this is another sign of when Christ will be coming. Я думаю, я призупинюсь тут. Я хотів би продовжити цих останні 4 ще вірші. Я хотів би, щоб подивилися, брати і сестри, тому що я вважаю, що це важливо нам знати. And I wanted to finish off this chapter, these last 4 verses of this passage, because I feel it's important for us to know. Тому ми повинні розуміти, що відповідь Христа буде як трошечки захована, і нам треба вдуматись і питати Дух Святий, щоб нам відкривав це все. So that we may understand that Christ's response is a little bit hidden in a way, and we need to ask the Holy Spirit for Him to reveal it to us. Але це буде як муки породільні, вони будуть збільшуватися. And these sorrows, they will grow. І це буде починатися ззовні, за межами церкви, і воно потім переходить до що всередині церкви, зрада і всі інші речі будуть всередині церкви. And it will start from the outside, but then it will come from the inside, one another. Це справжня картина, котру говорить Господь наш Ісус Христос. This is the picture that Christ paints for us. І я усвідомлюю, що далеко не всі погодяться з тим, з інтерпретацією, яку сьогодні я приводжу на ці вірші. And I know that many people will not be in agreement with the perspective that I shared today. І я усвідомлюю також, що я не являюся якимось визначним біблійним вченим або вченим біблійним взагалі.
And I'm not saying that I am so taught or I am so educated on the Bible at all. Але я вірю, що слова Ісуса Христа є завжди істинні. But I know that the words of Christ are always eternal. І коли у мене приходить те, що ви вірите, те, що мені сьогодні скажуть з якоїсь великої многолюдної кафедри, чи вірите те, що каже Христос, я вибираю останнє. And I know that people will ask me if Чи мені вірить те, що кажуть люди в великих аудиторіях, and there will be time where I need to say if I believe what the people believe in this big auditorium or what Jesus says. чи те, що Ісус, я вибираю вірити в те, що каже Господь наш Ісус. I will choose what Jesus says every time. Я запрошую, брати і сестри, зараз до молитви, але перед тим хочу сказати, роздумайте над цими двома запитаннями, що Господь сказав, підняв у 24 розділі. I wanted to go into prayer, but I wanted to say that you would think about this, what is written in Matthew chapter 24. Помолимося, амінь. Let's pray. Дякую тобі, Господи наш. Славлю тебе, Господь, Бог наш, величаю Твоє святе ім'я, наш Ісус. Я дякую, Господи, за те,